О, бачиш які? Що банда? Оті песики, бачиш, ото їх мама, сучка. Ага. То вони більше не будуть. На-на-на. Ну вони такі дзявкуні, страшні. Ну, куди тобі? Вродилося 4 песики і сучка. Ту сучку ага. Вони задусили, бо всі на ній лежали. А песики є, 2 забрали, а ще ото 2. Так вони грають, і так вони гавкають. І куди не пішли, і додому беруть. Іди сюди. На-на-на. Все. А ще мій пес де? Тузі? Куди пішов? О, то один тато.